до реалізації 7 проєктів на загальну суму 280 тисяч гривень. Конкурс визначення проєктів передбачав наступні напрямки, а саме територіальна оборона, допомога Збройним силам України, сприяння у підтримці громадського порядку на території області, захист прав і свобод громадян, формування національної свідомості, любов до свого народу, його історії, культурних, історичних цінностей, гордості за минуле і сучасне та поваги до державної символіки, підвищення рівня громадянської активності членів територіальних громад, забезпечення участі у реалізації державної політики на місцевому рівні, підвищення рівня екологічної обізнаності та проведення заходів з охорони довкілля, підтримка творчо обдарованих дітей і молоді, захист прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, популяризація культурної спадщини нашого краю, традицій та духовності, підтримка актуальних тенденцій сучасного мистецтва, розвиток туристичної привабливості Полтавщини. Всі проєкти вчасно виконані. Керівники проєктів прозвітували перед департаментом про їх виконання. Ми підготували невеличкий такий слайд-шоу щодо цих виконаних проєктів. І сьогодні у нас присутні представники цих громадських організацій. Ми їх налаштували на те, що вони буквально коротенько, кожен повідомив вам про свій проєкт і про успіх його реалізації. Тому, з вашого дозволу, я буду почергово давати слово всім керівникам.